Вітаю, це програма про важливе. Сьогодні у нашій студії Юрій Питель, новообраний студентський мер Тернополя. Вітаю вас! Доброго дня! Тож 20 20-та вже відбулася студреспубліка Республіка в Тернополі. Розкажіть, як це було цього року? Хочу зазначити, перш за все, що і привітати організаторів Студ Республіки з ю річницею. Організатори доклали чимало зусиль до цієї реалізації і хочу подякувати тим людям, які завжди допомагають студентським ініціативам реалізації студентських проєктів та заходів. І цьогоріч долучився до меценатства це народний депутат Тарас Юрик. Хочу йому подякувати цього року. Була запекла боротьба за титул студентського мера та студентського магістрату. І цьогоріч я щиро радий, що така кількість студентів та представників молодіжного спектру політичної діяльності мене підтримала. І ну, цього чим річ... вітаємо. Дякуємо. Треба розкажіть, як це відбувалося детальніше. Перший день це відбувалося на Козацькому острові, де все ділилося на два етапи. Це був перший інтелектуальний етап, і ввечері це була доскотека, тобто більш такий вже розважальний формат. Перший день це був семінар на різні філософські теми, і також ми реалізовували квести, це був більш формат такий дебатування на різного формату теми. Другий день нас підвела, на жаль, погода. І ми були змушені перейти в центр молодіжних ініціатив імені Довженка, де, в принципі, і було завершення. Ми планували першочергово реалізовувати на три дні, але нас, знову ж таки, повторюю, погода підвела дуже сильно. Тому ми старалися все реалізувати в два дні. І другий день в нас було також дебатування, але вже між представниками, тими, які балотуються в студентський магістрат, які налічує 10 представників на даний момент. А також між кандидатами, які балотуються на студентського мера. І вже під кінець суботи, приблизно о 8 годині вечора відбулись вибори. Вибори відбувалися в двох форматах: перший формат це в Фейсбуці, що є досить новим для нас. Це була закрита група, де кожен із представників, який є зареєстрований і отримав паспорт громадянина студентської республіки, мав право голосувати за той чи іншого кандидата. На пост депутата з студентського магістрату. Друге голосування, яке відбувалося, це за студентського мера, в принципі, за який я і боровся, і я дуже вдячний усім, хто мене підтримував. Розкажіть, чому вирішили балотуватися? Чому я вирішив, я вважаю, що в мене є вже певний досвід і також певні напрацювання, якими я би хотів поділитися. І за допомогою своїх колег, які я впевнений, мене підтримують у студентському магістраті, їх 10. Ми разом зможемо об'єднати і реалізувати дуже масштабні події, заходи, а головне проекти. В принципі, на що я хочу поставити наголос, які допоможуть реалізувати перш за все молодим людям, які є першокурсниками, які є представниками шкільного самоврядування, які ще не знають, як себе реалізувати, або в якій сфері розпочинати діяльність, або де шукати можна роботу. Ми хочемо допомогти усім, хто ще не визначився, або в кого є вагання чи взагалі залишатися на Україні. Такого вагання взагалі немає місця бути на Україні. Ми маємо залишатися лише тут. Ми маємо допомогти усім тим, хто ще вагається. Тому в нас є вже певний, певні напрацювання по проєктах, які ми 100% хочемо реалізувати. А ваш досвід який? Мій досвід, відколи я є керівником громадської організації Солідарна Молодь у Тернопільській області, я разом з нашою командою зміг зреалізувати деякий перелік проєктів. Один з яких, я вважаю, він є успішним, це міжрегіональна школа помічника депутата, який також поширився на п'ять областей. В ньому взяли участь приблизно 100 людей, було 100 учасників, які потім були на стажуваннях в органах місцевого самоврядування. Завершальним етапом також ми зробили більш таку мотиваційну поїздку в Верховну Раду, де завершальним етапом був семінар з нашим міжнародним секретарем партії Вірджинією Дроновою. Цікаво. Багато людей вас підтримали на виборах. На виборах підтримали, якщо не помиляюсь, приблизно 85% людей. За що я також їм вдячний, та е, був інший кандидат, що не помиляється від педагогічного університету. Я також дякую йому за боротьбу, і я впевнений, що він долучиться до всіх ініціатив, які ми будемо впроваджувати в органи обов'язкового місцевого самоврядування. Тому що, якщо ви знаєте, незабаром будуть вибори, і я впевнений, що саме на виборах молодь має себе показувати як ініціативна група людей, як тих першопроходців, які мають все брати в свої руки і брати перш за все відповідальність на себе. Як ви оцінюєте цю боротьбу? Була? Рівні сили чи не рівні? Ви кажете? Ви з досвідом? Опонент не був з досвідом. Чому так сталося? Ну, на жаль, опонента я до цього не знав, тому я не можу про нього судити. Але. А під час напевно, дебатів що... е таких були якісь нюанси, які вас здивували або навпаки? Під час дебатів я вважаю, що опонент був досить сильний, але все ж таки, зважаючи, напевно, що на досвід, а також на е ті проекти, які вже зреалізовував, е друзі. І колеги мене підтримали. Довірились вам. так, але це не означає, що мій опонент зараз буде поза діяльністю. Я його неодноразово запрошував, тому я впевнений. Він долучиться як до магістрату, так і до діяльності загалом нашої команди, яка сформувалася. Які ваші цілі на цю каденцію? Рік правильно ви будете? Так, Правити. я так, буду рік е займатися цією діяльністю. Головна ціль моя це показати студентам те, що вони можуть повністю себе реалізувати тут. Тут є всі можливості, усі ресурси, і також що представники органів місцевого самоврядування, як від обласної адміністрації, так і до міської ради, всі йдуть на зустріч студентам, всі повністю готові підтримати усі ініціативи, починаючи від громадсько-політичного сектору, закінчуючи підприємницькою діяльністю. Загалом на республіці було досить багато людей. Більше, звичайно, що зійшлися на більш дозвілля, таке як дискотеку. От, зараз ми готуємось до поїздки в Миколаївську область, де відбудеться всеукраїнські такі змагання між студентськими магістратами з кожної областей і студентськими мерами, які були обрані в кожному із міст України. От, змагання відбудеться в Миколаївській області і, в принципі, усіх охочих, хто хоче долучитися з Тернопільської області, ми будемо раді бачити. Кількість місць не обмежена. І взагалі долучитися до вас може будь-хто, якась реєстрація не потрібна, чи, чи навпаки. Ви можете зв'язатися з мною в Фейсбуці, Юрій Питель, написати мені, і я з радістю вас долучу до всіх процесів, до реалізації будь-яких проєктів і обов'язково до поїздки в Миколаївську область, де ми поборемося за найсильнішу команду в Україні. А обов'язково бути студентом, щоб бути в студі республіці? Я думаю, не обов'язково. Ви, власне, зараз читеся чи вже? Так, ні? я ще є студентом двох факультетів. Це є факультет фінансів економічного університету і на зочній формі також я навчаюся на юридичному факультеті. Під час Студ республіки були різні команди, які між собою змагалися. Розкажіть детальніше про ці квести, якщо так можна назвати. Ну, Квести відбувалися повністю на різні теми, і також і дебатування, і інтелектуальні ігри, такі як мафія і тутожні речі. Тематика була більше політична і філософська. От, до прикладу, як тема цьогорічного, цьогорічної студентської республіки була, це як досягти прогресу і миру в Україні та світі загалом. Моя особиста думка з приводу цієї теми це те, що Україна вже перебуває в процесі прогресу. Ті зміни, ті реформи і ті дії, які ми вже змогли реалізувати загалом консолідовано в державі, вони дуже багато чого вартують. І повірте мені, що жодна держава, я думаю, такого не змогла досягнути, як ми за 4 роки. Тому, чи як ми можемо досягнути прогресу, ми його не можемо досягнути, ми вже його досягнули. Ми в процесі прогресу наша держава. І з кожним роком ми тільки вступаємо в сучасні технології, в роботизацію технологій. До нас приходить неймовірна кількість інвесторів, тому ми вже в, в, в цих процесах. Питання миру є на даний момент найбільш нагальне питання для держави і для молоді, в тому числі, тому що ми маємо зберегти ту територіальну цілісність, суверенітет держави, в першу чергу, для того, аби ми могли провести вибори. Аби ми могли жити в стабільній державі, стабільна економіка, стабільна політична ситуація. Я впевнений, що разом, якщо ми згуртуємося, ми зможемо все це зреалізувати. В організації дуже багато такої прогресивної молоді, і я так розумію, що Студреспубліка покликана більше не для розваги, як ви кажете, дискотека, але більше для такої просвітницької діяльності, чи як ви сформуєте? Я би сформував так: що Студреспубліка гуртує людей, яким. Е... Не все одно майбутнє свої держави, які не планують нікуди виїжджати на постійне місце проживання в іншу державу. Нам дуже важлива наша держава, і ми вже не перший рік докладаємо максимум зусиль, аби не тільки в нас були всі можливості і ресурси для того, щоб реалізувати себе тут. Хтось, можливо, в підприємницькій діяльності, хтось в сфері громадсько-політичної діяльності, але й допомогти іншим себе зреалізувати, покращувати ту ситуацію. З молоддю, тому що ми ж фактично і є майбутні держави. Ці люди, які зараз є студентами, за 5-10 років вони будуть вирішувати долю нашої території, нашої держави. Які ваші враження від цього? Ви ж перше брали участь? Розкажіть, як це було? Враження такі, що я хочу реалізувати подібного роду фестиваль і змагання, але вже якісь спрямовані лише локально на Тернопільську область, аби знову ж таки згуртувати, не розширюватися на всеукраїнський масштаб. Аби ми могли згуртувати молодь Тернопільської області і не орієнтуватися лише на локації міста, але й але й об'єднати усі інші райони, аби студенти з усіх районів могли долучитися, і ми могли тут сформувати настільки потужну студентську тусовку, щоб могли реалізовувати настільки масштабні події, які б поширювалися на всю Європу. Не кількістю, а якістю більше плануєте брати так. так? так. Розкажіть конкретно, як ви плануєте щось змінювати, щось доповнювати на посаді молодіжного мера? Ну, знову ж таки, будучи на посаді голови громадської організації, наші цілі є: це волонтерська діяльність, це допомога бійцям АТО, це напрямок спорт, який ми активно розвиваємо, і ми вже реалізовуємо заходи на перший рік по спортивних естафетах, змаганнях, футбольних змаганнях, що є, в принципі, мені до душі, так як я колись хотів стати футболістом. І Напрямок, який я би хотів справді розвинути в молодіжному секторі, це неформальна освіта. Студенти, я згідний, що вони отримують вищу освіту у своїх вузах і доволі якісно. Але я би хотів доповнити це такими темами, як мотивація, як публічні виступи, як ораторське мистецтво, як дебатування. В принципі, в нас і був проєкт школа дебатів, де ми долучали студентів з усіх університетів. Такі теми, які потрібні у повсякденному житті, будь-якому як працівнику, так і діячеві в будь-якому форматі, в будь будь-якій сфері діяльності, це ті речі, які будуть потрібні від початку діяльності, від початку роботи і до кінця. Знову ж таки, до прикладу, я би хотів розвинути такі теми, як ораторське мистецтво, або ж як вести себе на дипломатичних переговорах, на дипломатичних зустрічах. Ці теми, які не дуже поширені в університетах, але на практиці вони є дуже нагальними і деяких людей майже щодня. Що ж, я вам дякую за цікаву розмову. Вітаю вас ще раз з посадою. Дякую. Нагадаю, у нашій студії був Юрій Питель, новообраний студентський мер Тернополя. Побачимось на інтебе.